Новорічно різдвяні свята продовжують крокувати планетою. І дуже тішить, що, незважаючи на важкі політико-економічні часи, Україна не стоїть осторонь. Хоча варто відзначити, що займаються влаштуванням свят нині все більше громадські та волонтерські організації. Приміром, у столиці благодійний фонд «Відродження» Володимира Мунтяна у першій половині січня провів цілу низку святкових заходів для діточок. Каждый год мы делаем мероприятия для детей. И в этом году мы делаем 10 елок. 5500 детей, которые с малообеспеченных семей, дети-сироты, там, с домов инвалидов. Разные категории деток, которые на этом мероприятии. Конечно, в это время дети, они хотят получить какую-то любовь, какое-то тепло, рождественское чудо. И мы стараемся обрадовать их. Мы показываем им интересную программу, дарим подарки. Загальний фонд проведення новорічних ялинок перевищив 1 000 000 гривень. І фахівці благодійного фонду відродження Володимира Мунтяна доклали максимум зусиль, аби вдовольнити такі різноманітні забаганки своїх найменших відвідувачів. Ось цю шкатулку розову, на якій узори, внутрі балеріна, вона крутиться і там музика поет. Що тобі подобалось? Можеш розказати? Васник. Дед Мороз. Конфеты. Мне понравилось сегодня танцевать с фиксиками. Варто відзначити, що до прагнення зробити хоча б трошки щасливішими діток на волонтерській основі долучалися і відвідувачі Духовного центру відродження. Мені дуже подобається цей центр відродження, він для мене також багато чого значить. І мені б також захотілося діткам передати. Це центр, де можна бути самим собою. І мені хочеться передати цю атмосферу. Це дуже чудово. Благодійний фонд відродження Володимира Мунтяна проведенням новорічних ялинок дав лише старт цілій низці спеціальних програм для дітлахів. Адже, як відзначили у фонді, молоді громадяни України є одним з основних напрямків діяльності об'єднання. І лише за минулий рік відродженням Володимира Мунтяна було спрямовано понад 15 мільйонів гривень на різноманітні дитячі потреби у соціальній сфері, закупівлю медичних препаратів, проведення операцій тощо.